хаті. А ще бажаю цього діну, що Бог зберув вашу родину, щоб всяке ліхо обминало, добро у домі гостювало. Христос народився! Славімо Його! Дякую!
щоб поправити хтось і побажать. Ну, побажай! Ану! Сію, вію, посіваю, з новим роком освітаю, щоб всього було на доволі, і на дворі, і в коморі, щоб і кот у хаті нявкав, і собаку зберігавкав, щоб і свині вас виліста, щоб і кури вас не сліста, щоб і дом до скаток мав, дітьми род вас прославляв. Будьте здорові! Дякуємо! А конік твой? Куткований! Куткований! А подкопа він на щастя нам постукає! А чого ж ти постукає? Постукає! Постукає! Сіли конік кутковкою стук! Копійку у торбу хазяйчко цок! А я ж не дамо копійку дамо! Сіли конік кутковкою стук! Копійку у торбу хазяйчко цок! На тобі копійку, на! Сіли конік кутковкою стук! Копійку у торбу хазяйчко цок! А я ж не заявлена! Ой, хазяйчко наша, ти така хороша! Доставай скрині золотого гроша, хоч не гроші, то пирога, нехай Господь тобі помага. Христос ся родився! Славімо його!